Галочка, значить, бачу твій творчий зріст, бачу те, що ти піднімаєшся на нову висоту. Скажи, будь ласка, як тобі щастить поєднувати кількість робіт, їх чимало нових з'явилося, і тримати високу планку того рівня, про який ми вже з тобою не раз говорили? Ну, кількість робіт, напевно, це не тепер, це воно вже якийсь час у мене є. Просто було бажання їх показати зараз. Є багато робіт, напевно, ще студентських моїх років, які теж з того часу лежали. Просто я їх захотіла б показати. Отак. А стосовно високої планки, я... Так, планка мусить бути завжди. І критика, якщо вона в людини є, це дуже добре. Самокритична людина, мені здається, це чудово. Мені здається, навіть бракує зараз деяким. Ну, не будемо про це. Одним словом, хочеться працювати і планку завжди хочеться собі піднімати. Скажи, будь ласка, а от з того моменту, що ми з тобою зустрічалися у музеї історії Києва, перед цим була наша поїздка до Львова, скільки з'явилося робіт і щось нове в їхніх очах, в їхніх рисах, в їхніх образах з'явилося в колекції цих образів? Ну, в принципі, так як життя триває, відбувається щось в житті людини, відповідно, і з'являються нові роботи. Нові роботи з'явилися. І серед них одна така, яка, можливо, когось потішає, хтось над цим задумується. Це є портрет правди. Обнажена дівчина на березі річки, яка топить свою ніжку в чисту воду. Символічно, напевно, вода очищає людину. І дівчина, як символ відкритої правди, оголена, не соромиться бути відкритою. Я бачу, що ви прийшли сюди і, повертаючись з іншої виставки, випадково зупинилися біля цих картин. Скажіть, будь ласка, чим вони вас так вразили? Мене вразили оригінальністю і тим, що я не можу відірватися від них. Це така краса, несподівано нові образи такі цікаві, кольори такі оригінальні. Мені дуже сподобалася виставка. Ці картини, пройти мимо просто невозможно. Вони дійсно удивительні картини. Я взагалі в такому ключі не бачив таких картин. Тобто вони дійсно як-то от... Я взагалі дуже люблю Львов, люблю Західну Україну. Вот. И все, что связано с Западной Украиной, меня всегда как-то привлекает. И я тут вот, проходя мимо по этому залу, я вдруг обратил внимание и как бы ощутил какой-то родной дух Львова, Запада Украины, который я очень люблю. Ну, я не просто шла мимо и остановилась, я читала об этой выставке раньше. Мне было действительно интересно посмотреть работы этой художницы. Выставка действительно интересна, работа очень самобытная, почерк очень узнаваемый. На самом деле, вот в каждой картине мы, наверное, можем видеть что-то, нечто очень украинское, очень родное, и все типажи такие очень родные, приятные. Мне кажется, такую картину каждому будет приятно дома повесить. We'll be right back.
Скажи, будь ласка, що головне в тебе, як у чоловіка, було в плані підготовки до цієї виставки? Ну, можна сказати таким чином, що я хотів Галині дати натхнення для того, щоб вона до тої виставки готова була, щоб вона хотіла розкрити, напевно, себе до кінця і відкрити в собі нові перспективи, напевно. Скажи, а наскільки легко чи важко жити з такою, ну скажімо, екстраординарною жінкою, як твоя рідна половинка? Я вам скажу, це є цікаво, дуже навіть цікаво. Ну, розумієте, тому що я постійно, щоденно, напевно, вона для мене вкриває в собі щось нове. Так, це щось таке, так. А за що ти її найбільше любиш? Я так думаю, що за все. За те, що... Вона є в мене така. Скажіть, будь ласка, от взгляд київлянки на картини чоловіка, який привез їх із Львова. Наскільки важливо львовським художникам показувати мощь своего таланта, свои работы именно в Киеве. Что для них это означает? Ну, я думаю, вообще в любом случае столица – это всегда такая концентрация энергии различной и в данном случае творческой энергии тоже. И поэтому она, как художница, приехала сюда почерпнуть эту энергию от нас, от людей, которые, возможно, имеют больше возможностей увидеть что-то красивое, оценить других мастеров. Поэтому она представляет свои картины нам, и нам важно увидеть и получить от них удовольствие. Потому что картина должна дарить эмоцию, радость, что мы, собственно, и делаем на этой выставке. Галина сейчас представила очень много новых работ, которые у нее лежали незаконченные, какие-то новые, абсолютно новые образы. Вот. И эти образы все те же добрые, такого же качества, высокого, как и прежде. Я не могу судить, там, выросла она как художник или нет, потому что я сам не искусствовед, и мне тяжело. Как обыватель, могу сказать, что ее образы нас опять радуют своим разнообразием, добротой. Надеюсь, там у нас залы Национальной спілки художників України, спілки професійних майстрів, тому дуже важливо, що ті експоненти, які у нас виставляються, відповідно мали певний професійний, безумовно, мистецький рівень. Що стосується пані Галини, то безумовно все це тут присутнє. Ну і для мене, як для людини, яка проводить, скажімо так, не особисто я, організація, понад 50 виставок на рік, дуже важливо, щоб ці виставки були певним мистецьким явищем, а не просто якимись такими прохідними речами. І в цьому сенсі творчість Галини для мене цікава особисто тим, що дуже чіткий, дуже особливий авторський почерк. Тобто цю авторку ні з ким не сплутаєш. Thank you.
на щастя, я познайомилася з цією авторкою, з цією художницею тільки тепер, зовсім нещодавно. І для мене її роботи стали до певної міри відкриттям. Ти приходиш на виставку і бачиш унікальну і неповторну галерею українських жіночих образів, кожен із яких унікальний, неповторний і за кожним із яких стоїть якась своя власна історія. Відчувається, що це все люди, яких художниця знає, з якими вона зустрічалася в житті. Більше того, аби донести до нас якісь потаємні секрети, вона використовує власну семантичну, скажімо так, систему координат. Вона вводить численні елементи, але це не просто красивий декор, а це відповідні ключі до розуміння того чи іншого образу. Тобто я, передивившись сьогодні виставку в залах Національної спілки художників, дійшла до висновку, що перед нами якась така, знаєте, нова українська персона навіть. Тому що все дійсно дихає українським народним колоритом. Це не просто жінки, це панянки. І зрозуміло дуже чітко з кожної роботи, що це Україна. І, звісно, приємно, що автор дихає, живе Україною. Він дуже ліричний, дуже мріливий. У роботах відсутня агресія. Тут є спокій, тиша, спостерігання. Знаєте, в нашому складному світі сьогодні, жорсткому, цинічному, опинитися в такій оазі, де на тебе чекають таке шикарне, вишукане жіноцтво, ну це просто щастя. Тому я раджу всім киянам зануритися в світ цих прекрасних образів, відчути їх, проникнутися ними, порозмовляти з ними. Авторка тим більше сама пропонує, я не люблю говорити про роботи, хочу, щоб кожен із глядачів знаходив для себе щось своє. А підказки, вони у назві роботи.